Друзі, всім привіт! Дякую, що відкрили це відео. А якщо ще подивитесь його до кінця і підпишетесь, я буду взагалі вам безмежно вдячна. В цьому відео я хочу вам показати ціни на продукти харчування в Ріо-де-Жанейро в Бразилії. Підемо ми з вами в супермаркет, який називається Зона Сол. Це такий, знаєте, якщо порівнювати сегментом в Україні, там АТБ, Сільпо, то це сегмент Сільпо, да, трошки дорожчий. Цей супермаркет називається Зона Сол. І коли ви будете дивитися це відео, ви повинні розуміти, що тут можна і знайти супермаркети трошки дешевше. Але для мене найзручніший саме цей магазин. Я, до речі, коли тільки приїхала і після перших днів перебування тут, і коли я побачила ці ціни, я спробувала пошукати щось дешевше, але там було стільки людей, я простояла в черзі десь хвилин 25, тож я все ж таки вирішила, що мій комфорт для мене важливіший. Тож, це супермаркет, де я кожного дня скуповуюся так, для сніданків, готування вечері або обідів, беру вас з собою. Хочеться ще трошки вам розповісти про ціни, тому що коли я їхала сюди в Бразилію, після Таїланду, як ви знаєте, я заїжджала і в Україну, і заїжджала і в Іспанію, в Аліканте, і в Валенсію. І якщо порівнювати загалом всі країни і ціни, то тут, мені здається, просто найдорожче. Я просто шокована. До речі, якщо ви хочете, щоб я зняла відео, знаєте, таке детальне, скільки ми витрачаємо на оренду житла, скільки ми витрачаємо на екскурсії, скільки ми витрачаємо на харчування, на ресторани, на каву, напишіть, будь ласка, зроблю таке ж саме відео з підрахунками, як і про Таїланд, яке у мене є. Я зроблю таке саме відео, як в мене є про Таїланд, так, з детальним описом цін і покажу, що тут, як. Як завжди, буду показувати ціни в гривнях, в доларах. І яка валюта в Бразилії – це бразильський реал. Тобто в супермаркеті ви будете бачити саме ціни в реалах. Пішли зі мною, сподіваюся, вам буде цікаво. Якщо ви плануєте їхати в Бразилію, це відео буде точно для вас корисне. Так, ну що, почнемо з фруктів. Білий виноград, червоний виноград коштує 12 реалів і 7 реалів. У них взагалі є велика папая, а є ще така малесенька. Ця коштує, бачите, по акції 6,49, а без акції 9 реалів. До речі, подивіться, які великі авокадо просто. З розміром моєї руки. Дивіться. Я не знаю такого авокадо. На авокадо тости, мабуть, вистачить на цілий тиждень для однієї особи. Так точно. Загалом в Бразилії дуже-дуже багато видів бананів. Вони їх використовують також на гарнір, також роблять усілякі десерти, запікають, використовують випічці, в печиві, дуже багато кексів. До речі, також дуже багато цукерок з бананів. Бачите, ось такі бананові чіпси. Ось такі бананові чіпси. Ось, я думаю, що це цукерочки. Бачите, без додавання цукру. І просто сушені банани. Такі у нас також є. Я, до речі, дуже люблю їх. Ну, насправді це калорійна бомба, але дуже смачно. Давайте подивимося, скільки ж коштують отакі звичайні, да, до яких ми звикли з вами. Коштують 10 реалів. Так, кокосова водичка. 1 літр 19 реалів. Така сама, як в Таїланді, але на смак, до речі, вона відрізняється. Манго також коштують 10 реалів. М'який, але сорт, бачите, зовсім інший, не такий, як в Таїланді. І ось ця папая, про яку я казала, що вона така маленька, да, поміщається в мою руку, коштує 11 реалів, як ви можете бачити. Вона дуже смачна, дуже м'яка, солодка, ароматна, обожнюю просто. Давайте переходимо далі. Ананаси. Дуже смачні в Ріо ананаси. Маракуя, це взагалі щось. Дивіться, який розмір маракуя. Ви таке бачили? Я такого ще не бачила.
Таїланді, вона ось така маленька-маленька. І, до речі, є ще більше. Це, дивіться, яка просто гігантська. У порівнянні навіть з мандарином, з апельсином, да? Дивіться, яка маракуя. Так, ну і 10 реалів апельсини звичайні. Що далі? Лимони, лайм 5,49 коштує. Ось кокос 25,90, але це такий старий кокос, тож, думаю, ми не будемо про це зараз порівнювати. Мені дуже подобається, що тут дуже багато овочів вже ось такі порізані, вони готові до приготування. Це дуже зручно. Наприклад, взяли собі ось такий наборчик, є картопля там, морковка, що ще можна вибрати. Є просто картопля, є просто морква, є ось такий, бачите, до речі, часник 9,12 коштує, це скільки? 160 грам такого почищеного. Є прям ось такі салати вже, да? Можна також для смаження, бурячок з морквою, з капустою є. Тобто, ну, це дуже зручно. Я не купляла так, тому що в мене є все необхідне, щоб порізати це і приготувати, але комусь, може, це буде дійсно зручно. Наприклад, да, дивіться, бурячок свіжий, можна просто в їжу вживати, не тільки варити, а у такому свіжому вигляді. Інколи не хочеться руки пачкати, то вигідніше купити. І це взагалі моя любов, як ви можете бачити. Дивіться, ось таке. Thank you. Sorry. Ось такий дуже файна леді до мене тут допомагала мені. Ось таке відро свіжих фруктів. Зараз вам скажу, 27,75. Вони свіжі, я купляла декілька разів, коли йшла на пляж. Тож, насправді, це дуже зручно, мені здається. Можна вибрати кавунчик, ананас, манго, дивіться, взагалі 6, да? Тобто отак взяв стаканчику і пішов собі на пляж кайфувати. Папая 4,19, тобто, ціни не маленькі, якщо переводити в гривні, навіть якщо в долари, але, мабуть, що не такі прям і захмарні. Можна купити свіжі соки. Я перевіряла склад, там дійсно знаходиться тільки сік того чи іншого фрукту. І коштують вони, як ви можете бачити, 22, 23, 20, 30, да? Тобто ціна трошки відрізняється. І термін придатності цього соку 2 дні. Давайте далі. Це в нас полуничка. Тут її не так багато, але не видно, де ціна. Де ціна, не зрозуміла. Ціна. Не можу знайти ціну, потім знайдемо ціну. До речі, дивіться, що тут є. Це черешня, виявляєте? Але ось такий маленький пакетик, 180 грам, коштує майже 20 реалів. Це, звичайно, коли зараз в Україні сезон ягід, це для нас дуже-дуже дорого. Малинка 27,99, блубері 15. Як ви можете бачити, також ось такі незвичайні фрукти. Ніколи не куштувала. Тамарін, да, кінтан, як ще називають. Ого, 55 реалів, але то, мабуть, що за кілограм. Насправді є дуже велике різноманіття. Тут, бачите, різних фруктів, овочів, різні види манго. Навіть є, дивіться, який гарний гранат. Я такий тільки вдома бачила в Україні. Є персики. Персики у нас коштують 40 реалів за кілограм. Є дуже смачна хурма. Коштує вона 14 реалів за кілограм. Давайте ще подивимося, скільки коштує авокадо. Дуже смачні авокадо. Це інший сорт, не такий великий, як той. І цей коштує 22,99. І давайте ж повернемося до полуниці. Може, все ж таки ми знайдемо ціну. Так, дивіться. Ціна маранго. Маранго – це клубника, полуниця, вибачте, 16 реалів за 250 грам. Так, дороговато, я би сказала, за 250 грам. І ще дуже смачне
це фіники, уявляєте, свіжі, просто неймовірно смачні фіники. Я купляла вже не раз 20 реалів за кілограм. Ну і давайте підемо подивимося, скільки ж коштують овочі. Тут що ще цікавого? Це оливкова олія. Дивіться, за пів літра 40 реалів, 40 реалів, 35 реалів. Ось тут у нас 70 реалів, але це вже в нас, також пів літра. Тобто ось такі ціни. Що тут у нас ще є? Оливки. Оливки 21, оливки 36. До речі, дуже смачний делікатес у них тут. Загалом це, я думаю, не тільки в Бразилії, це в Латинській Америці. Вони використовують це серцевина пальми. Уявляєте, ось така вона консервована. Я навіть не знаю, з чим її порівняти, але на смак як артішок консервований. Дуже рекомендую, якщо десь будете, обов'язково спробуйте. Ну і що, ми повертаємося до овочів сюди. І овочі у нас почнемо з нашого найулюбленішого овоча, одного з. Це картопля. По акції 5 реалів. Класна картопля. Невідомо звідки вона, вони не пишуть. Сорі. Я тут заважаю всім зі своєю камерою. Так, давайте перчик подивимося. Перчик 20 реалів червоний і 10 реалів зелений. До речі, є тиквочка, навіть є там насіннячко, ось такий кусочок. Ну, до речі, ціна адекватна, пів кіло 4 реалі. Помідорки 10 реалів за кілограм. Ось такі, непогані в них томати насправді, соковиті, пахнуть, є чері. Дивіться, яка краса, боже, дивіться, що я знайшла. Ну, це, мабуть, для декорування, не знаю. Або, знаєте, може фарширувати. Дуже гарна така тиквочка, просто неймовірна. Тут поруч біля мене вино, насправді дуже різні ціни. Ну, ось, бачите, 70, 80, не знаю, може дивитися, звичайно, на ваші улюблені бренди. Я дуже рідко вживаю вино, та й взагалом алкоголь, тож для мене я дуже важко порівняти, але от мені здається, скільки пляшка вона повинна коштувати взагалі, не знаю, 15, 20, 30 доларів, скажіть мені, будь ласка, ось такі ціни на алкоголь. Що в нас тут є? Чорнослив, дивіться, скільки це коштує, 38 реалів, уявляєте, боже, як дорого, 400 гривень майже чорнослив, курага є, курага 43 реалі, також ціна, звичайно, ну, як для мене, трошки завишена. Не знаю, може для Латинської Америки це такі прям супер екзотичні фрукти. І горішки кешю 37. Скільки тут грам? 320 грам, 37 реалів. Ось такі ціни. Я потім ще скуплюся, покажу вам, наскільки виходить у мене продуктовий кошик. До речі, бразильський горіх. Ні, це пекан. Це пекан. Обожнюю пекан. До речі, він тут дешевший. Бачите, він 25. Візьму його 100% собі. І, до речі, один з моїх фаворитів, те, що я сказала вже, бразильський горіх. Ну, це просто моя любов. Але, дівчата, ви повинні розуміти, що дуже багато його їсти не можна, тому що він дуже-дуже жирний. Там 3 горішка в день – це максимум. 54 реала. Ось така упаковка, 270 грам. Так, ну що, давайте підемо далі. Подивимося, скільки коштують яйця. До речі, ось там, бачите, вже Копакабана пляж, і там вже море. Уявляєте, вон трошки видно море. Тобто ми живемо насправді дуже близько до моря. Так, яйця. Ну, загалом, що тут показувати? 14 за десяток яєць, 12, 13, ось є подорожче, також 12 і є 19. Тобто ціни трошки відрізняються. Продовжуємо з овочами. Дивіться, огірки у нас 10, синенькі, 6, є цукіні, 7 коштують. І давайте подивимося, що там у нас цибуля.
До речі, цікавий факт. Цибуля на бразильській мові, точніше на португальській мові. Також цибула, уявляєте? Дивіться, яка гарна, коштує 9 реалів. Ну і давайте подивимося, скільки ж буде у нас бурячок. Бурячок називається бетераба. Коштує 4 реала. Дивіться, який гарний, дуже гарний. Такий прям хочеться борщ скуштувати. До речі, хочу вам показати такий овоч. Це також сімейство бульбових, да? Чи як їх називають, картопля, морква, ось це. Називається він маніяка, чи якось так. І вони готують з нього дуже-дуже смачний гарнір. Я просто його обожнюю. Називається він, боже, як же він називається? Напишу вам, як він називається. Але це прям традиційна їжа Латинської Америки. А приїхала вона з Африки, тому що дуже багато людей ще в ті часи, да, дуже далекі, коли привозили людей з Африки сюди, ну, скажімо так, працювати, вони привозили свої традиції. Ну що, давайте ще з овочів зупинимося на моркві. 4 реаля, класна морква. І давайте будемо йти в молочні продукти. Я просто обожнюю ось цей сир. Я пробувала, мабуть, що тут всі. Він такий, знаєте, як адигейський наш, мабуть, що, але більш такий легенький, дуже смачно. Ось півкіло сиру коштує 28,50. Є трошки дешевше, я думаю, що це залежить від жирності, насправді. Так, до речі, тут є ось така ковбаска, 30 реалів коштує. І ось таке прошито, італійське, мабуть, не знаю, також 30 реалів коштує. Ковбаса виглядає як салямі, да, і написано саламіано. Коштує 30 реалів. До речі, я дуже давно не їла ковбасу, хочеться, знаєте, може сендвіч якийсь. Так, ну що, ось так виглядає супермаркет. Там можна замовити все, що ти захочеш. Вони тобі дуже-дуже, знаєте, наріжуть слайсами тонесенькими, дуже смачно. Дивіться, дівчинка там чи хлопчик, не бачу, ріжуть. Вон ковбаску можна нарізати. І ось тут можна замовити все, що ти хочеш. Вони нарізають такими маленькими слайсами. Також там є, зараз я пройду, також можна взяти ось такий сир, бачите, і усілякі намазки, маслини, оливки, бачите, тут вони самі готують. Ну і можна ось таку ковбаску взяти вже порізану, 35, коштує за 125 грам ось така шинка. Ось дивіться, щось схоже на нашу ковбаску докторську, 9,90, 200 грам. Тобто все, бачите, залежить від цін. А поруч щось схоже, але, то за кілограм, бачите, 50 реалів за кілограм. Ну і ще давайте трошки по сиру подивимося. Наприклад, ось такий сир камамберт. 52,99. Президент, який є і в Таїланді, і тут 41,99. Я думаю, що це сир з козячого молока. Дивіться, 49,99. Ми ось такий купляємо за 44,99. Дуже і дуже смачний. Сир з пліснявою. Он бачу ось такий кусочок. Скільки там грам? 180 грам, 18 реалів. Давайте подивимося на пармезанчик. Пармезанчик, ось такий шматочок 200 грам, 69,90. До речі, що з приводу тут творожного сиру або сиру, да? Я з Харкова, тож ми кажемо на сир творог. Він тут є, дивіться, але він виглядає трошки в іншому вигляді. Він такий, знаєте, його можна нарізати, і він трошечки солоненький. Коштує він, як ви бачите, тут приблизно скільки? Більше ніж півкіло, 38 реалів. Можна взяти маленьку баночку, дуже смачний. Вершкове масло, дивимося, 16,90, 200 грам. І далі тут вже йдуть солодкі йогурти, не знаю, чи буде вам
цікаво чи ні, але можна взяти ось такий протеїн, просто розведений на молоці або йогурт-протеїн. І ось така ціна. У середньому 10-12 реалів. Звичайний грецький йогурт. Зараз, якщо я знайду, покажу вам. Ось він, ми беремо ось такий, коштує він 32 реалів. Дуже смачний. Ну і тут, звичайно, не Таїланд. В Бразилії дуже люблять хліб. Дивіться, що можна тут, ось такі сендвічі, дуже гарно виглядає, дуже смачно пахне, можна купити. Ось таку піцу, до речі, прям взагалі дуже смачно виглядає, аж мені захотілося. І усілякі багети. Хліб дійсно різний, і на заквасці, і французький багет, і з сиром, і з всім, чим ви захочете. І дивіться, він тільки що дістав пиріг. Я думаю, що це брауні. Дивіться, яка краса, просто неймовірно виглядає, дуже смачно. І ось тут дивіться, який хлібчик. Тобто Бразилія в плані хліба в порівнянні з Таїландом, звичайно, що виграє. Ще повертаємося трошки до овочів. Насправді я не знаю, що скільки коштує. Спробую ось тут перекласти, тому що ціна, як ви бачите, дуже багато всього. Не можу знати, де що знаходиться. Але тут завжди вони вмикають ось таку систему. Тобто овочі дійсно завжди свіжі. Є, дивіться, розмарин. До речі, вибір сьогодні не такий великий, як загалом, тому що я прийшла вже в другій половині дня. Тож, бачите, ось така краса. Тобто зелені дуже багато, є різноманіття. Ну і насправді ціна плюс-мінус адекватна. От, наприклад, брокколі за 1 кілограм 6 реалів. Повертаємося трошки ліворуч. Дивіться, тут рибка в нас є. Що це за рибка? Філе якесь, 20,5 реалів. Не знаю, що це за рибка насправді. Тілапія, креветки, кальмар 44,99. Восьминіг, до речі, дуже популярна страва, тут 70. Давайте подивимося на мій улюблений саламон. Саламон 89,99. Ну і там ще дуже багато різної рибки, свіжої, вже почищеної. Дивіться, можна ще так подивитися. Ну і ще можна взяти суші, прямо тут вже приготовлені, свіжі. Сашимі, наприклад, коштують, скільки тут грам, не зрозуміло, скільки тут грам. 36 реалів. Ось такі суші 28 реалів. Виглядає непогано. Ми прийшли до полиці з асаї. Асаї – це така неймовірно корисна ягідка, яка росте тільки в джунглях Амазонії. Я про цю ягідку зніму відео окремо. Воно вже, може, є на каналі, якщо є, додам з посилання. Воно є з цукром, є з бананом, є взагалі дієтичне. Це просто, насправді, суперфуд. Там дуже багато антиоксидантів, дуже багато вітамінів. І така особливість цієї ягодки, що вона не зберігається у свіжому вигляді. Саме через це її використовують ось так, як морозиво, заморожують. І це дуже смачно. Бутилочка звичайної води 2,68. Кола коштує, це яка? Це, мабуть, 600 мл, 5,59. Дуже в них популярний чай матте. Є без цукру, є з цукром. Ось така ціна за таку маленьку пляшечку. Ну і загалом вибір напоїв дуже-дуже великий. Дуже багато соків, натуральних соків, також з різними ягодами з Амазонії, з асаї та іншими. Давайте подивимося, що тут у нас з м'ясом. Оце така традиційна страва, це рибка. Catfish вона називається. Чесно, я не знаю, як вона називається на англійській мові, на українській мові. Треба буде подивитися. Ось такі котлетки, скільки тут, 320 грам. Це яловичина. Яловичина в Бразилії дуже гарної якості. Коштує 25,99. Є ось такі
Боли 22,99 для бургерів, 360 грам 25,99. І ось такі кусочки, шматочки зразу готові для приготування. Наприклад, медальйони 55,21, пів кіло. Можна філе міньйон, це взагалі одне з найм'якших частин яловичини, 109 реалів. Щось, наприклад, трошки подешевше. Дивіться, також біфе, де, не знаю назву, 36, да, тут пів кіло м'яса. Я купляла і дорожче, я купляла і дешевше м'ясо. І все м'ясо, воно було просто неймовірно м'яке. Готувала я просто на сковорідці, потім у фользі трошечки дотримувала. Ось такий фарш 39,99. До речі, ціна така немаленька. Якщо на вагу купляти, то буде трошечки дешевше. І ось тут є ще ось такі прям великі куски м'яса. Ну, загалом ціна 69,99 за кілограм. Це вже купляють люди, які постійно піканія, до речі, 69,99 за кілограм. Це люди, які вже знають, як його різати і так далі. Я зазвичай беру те, що вже порізано. Свинина в них є, але її дуже мало. Зараз я вам покажу. Ніколи не купляла її, тому що ми намагаємося її не їсти. Нічого не маю проти, але мені не подобається. Дивіться, скільки за кіло, 32,99 шматочок свинини. Чому вона чомусь вся така завакумована, запакована. Також тут є такий відділ, де хлопчик розрізає м'ясо, і ти можеш собі взяти на вагу. Це виходить, до речі, набагато дешевше, але м'ясо дійсно дуже свіже, дуже смачне. І можна ще взяти ось такий фарш. Фарш коштує 49 за кілограм. Давайте ще подивимося, скільки коштує тут курочка. Курочка, наприклад, за 800 грам філе коштує 26,99 на вагу. Курча немає, тільки в таких упаковках. Ну і ще, може, комусь буде цікаво, корона коштує одна пляшка 7,19 реалів. Або в банці 7 реалів. В Бразилії, до речі, вони дуже люблять пиво, але загалом, те, що я знаю, вони п'ють ханіки. До речі, ще ось тут можна взяти м'ясо. Я не знаю, чому воно тут окремо. Може, воно якесь засолене, уявлення не маю. Ну що, по крупам трошечки пройдемося. Рис в них дуже гарний, дуже класної якості. Він, знаєте, такий виходить, дуже розсипчастий. Ціна дуже адекватна, 4,49 реалів. У них дуже великий вибір рису, який, знаєте, дикий рис, дуже корисний. Ось такий, дивіться. 9,69, 12,5. Є в таких пакетиках, знаєте, варити, там 10, 11, 12. Є різний рис навіть з якимось насінням, 19. Тобто вибора круп і гарнірів у них дійсно дуже багато. Ось такий я обожнюю рис, 16,89. Але його треба довго варити. Це великий мінус. Що тут ще є? Нут 20 реалів. Кіно. Зараз хотіла вам швиденько показати. Кіно я не бачу. Бачу лентук, забула, сочевиця, да, на українській мові, 21,99. Тобто тут є насправді все, що вам необхідне. Ось, наприклад, що я беру, мені дуже подобається, це вже приготовлене кіною. Тобто там пакетик, який треба просто, він такий завакумований, і на 2 людей більш ніж достатньо насправді поїсти. Коштує така пачечка 15,99. Дивіться, до речі, пшеничка є. Ну, печиво ми не будемо вам показувати, ціни на печиво, не знаю, наскільки вам це буде цікаво або ні. Томатна паста, є дуже різний великий вибір. Паста
Також можна вибрати, є безглютенова, дуже багато вибір. Бачите, із цільнозернового зерна, скільки воно коштує, 9,29 паста. Є також, не знаю, зі шпинатом, дуже великий вибір. Ми беремо ось таку, 17,64. Дуже великий вибір. Ну і ціни на шоколад. Мілка, наприклад, коштує 13 реалів, це по акції, а так вона коштувала 18,90, тобто така ціна була. Так, хотіла вам показати мій улюблений краківський шоколад. Вавель, він тут є, уявляєте, Рошена нема, але я зустрічалася з українцями, вони казали, що раніше, декілька там до війни років, то він тут був, можна було знайти шоколад український, але немає цін, тож не можу навіть сказати, скільки вона коштує, але це 100% я знаю, тому що я обожнюю Краків, це краківський шоколад, особливо я обожнюю їх пташине молоко. Є дуже велика кількість різних шоколадок, які ми не знаємо. Я щось спробувала, щось ні, насправді, але все, що пробувала, особливо мені рекомендували спробувати ось цей Нугалі. 37,90 він коштує, дивіться, то він дуже і дуже смачний. Ну що ж, буду я зараз збиратися, тут така квіточка стоїть, можна заплатити самому, можна заплатити на касі з касиром. Ось тут є такий відділ також з суперфудом, ну там з усілякими добавками, з протеїном. Наприклад, ось такий протеїн 22 грами білку коштує 450 грам, коштує 139,90. Креатин 149,90. Ну, буду все переводити в долари, гривні, і мені цікаво буде послухати вашу думку на це все. Тому що мені здається, що тут ціни, звичайно, такі немаленькі, навіть якщо порівнювати з Європою. А ось така одна порція 16,90 коштує.